Сьогодні до нас завітали гості із Чорткова. Хлопці перемогли у конкурсі «Юні знавці Біблії», який відбувався в Острозі. Враження від конкурсу надзвичайно позитивні. Багато знайомств, було дуже цікаво. Цікаве саме проведення цього конкурсу, бо окрім того, що ми пізнали багато нових друзів, нам також провели екскурсію по Острозькій академії, і було надзвичайно цікаво. Хлопець вважає Біблію своєю настільною книгою, адже відкрив у собі покликання до духовного життя. А дві біблійні заповіді любові студент обрав своїм життєвим кредо. Без любові ніщо неможливе навіть у світі. І дуже часто в нашому суспільстві якраз і є цей брак любові. Брак любові навіть в наших родинах, брак любові між нашими сусідами, брак любові між українцями. Тому нам потрібно якраз і звертатися до цього слова. Тарас Мотрюк Біблію вивчає з дитинства. У свої 16 років перечитав її тричі і щоразу відкриває для себе щось нове. Хлопець каже, Біблія – це книга, що змінює життя. І от якось я був в таборі християнському і просто відчув поклик Божий, навіть передати дуже тяжко. І дійсно, і з того часу дійсно Біблія стала світильником на моїй нозі. Що порадити людям, які лише хочуть почати вивчати Біблію, але ніяк не можуть наважитись, і вона для них здається заскладною? На жаль, така думка побутує, що треба там якось вміти спеціально читати. Ну, в принципі, треба, але все от таке оправдання. Ну чому там не вивчаєш Біблію, ще там щось, або там її там важко читати. Але насправді, по-перше, це треба піти щиро, по-друге, треба підходити молитовно, щоб молитися перед тим, як читати Слово Боже, і вірити дійсно, що Господь проговорить. Це є таке дуже важливе. У Всеукраїнській олімпіаді «Юні знавці Біблії» взяли участь учні 7-11 класів, учні професійно-технічних училищ та студенти закладів вищої освіти із 13 областей України. Учасники заходу проходили тестування на знання Святого Письма, презентували творчі роботи і тлумачили відомі біблійні вірші, запропоновані членами журі. Які завдання були під час конкурсу і чи важко було змагатися з іншими учасниками? Що треба було, власне, показати? Взагалі олімпіада поділялася на три етапи. Перша – це домашня підготовка, тобто треба було зробити творчу роботу, обсяг 4-6 сторінок друкованого тексту. Далі вже на самій олімпіаді в Острозі. Значить, спочатку треба було пройти тест на знання Святого Письма. Це 40 тестів в електронному варіанті. Не є так досить важко, я думаю, буде більше, не є дуже тяжко. Далі треба було цю свою творчу роботу, яку ти підготував вдома, треба було її представити, треба було її захистити. І ще такий момент, після цього, після представлення творчої роботи, потрібно було розслати свою думку деяких текстів з Біблії. Досить цікаво. Вчитель християнської етики Ганна Самолюк каже, такі конкурси покликані заохочувати дітей вивчати Біблію. Жінка розповідає, сучасна програма християнської етики адаптована до всіх конфесій, а сам предмет допомагає дітям відшукати справжні життєві цінності. Тому що Біблія – це книга книг, з якої ми можемо почерпнути відповіді на будь-які запитання. І в наш час, особливо у молодих людей, надзвичайно багато є різних запитань, і вони дуже часто не можуть знайти відповіді. А відповіді ми можемо знайти, всі відповіді на будь-які запитання можуть знайти в Святому Письмі.